Горинці на Київщині демонтували одну з робіт всесвітньо відомого британського вуличного художника Бенксі. Малюнок планують реставрувати. Де його зберігатимуть і хто проводить роботи з відновлення, бачив Влад Величко. Ось так, зі скальпелем у руках, реставратори щищають залишки забруднень з вінілових шпалер. Для того, щоб подальшу реставрацію вести, треба видалити всі сліди плісняви та залишки бруду. Шпалери непрості. На них робота всесвітньо відомого вуличного художника Бенксі. Старий купається у ванній. Її він намалював у Горинці після деокупації Київщини у 2022-му. Роботу демонтували минулого тижня, бо будинок, на якому намальований дід, будуть відбудовувати. А витвір мистецтва потрібно зберегти. Поруч із реставраторами працюють й біологи. Їхнє завдання – визначити ступінь грибкового ураження картини. Це у нас називається мікологічне дослідження, або мікологічна експертиза, яка проводиться для того, основна мета – визначити, чи потрібна дезінфекція цьому предмету. Визначення наявності грибкового ураження – життєво важливий процес, каже біолог. Якщо дезінфекція потрібна і її не провести, то пам'ятка зруйнується. Робота Бенксі була просто неба. На неї потрапляв дощ, сніг, сонячне проміння. Через це графіті не в найкращому стані і потребує реставрації з обох боків. З'явився конденсат, гриби. І таким чином, якби зараз навіть ми не домонтували, через деякий час можна було взагалі втратити цей предмет чи твір мистецтва, як його можна сьогодні назвати. Завершити реставрацію планують до кінця року. Ми реставруємо, переносимо на нову основу. І наша рекомендація, вона має зберігатися лише в закритому приміщенні. А на вулиці зберігати не можна. Де саме зберігатимуть старого Бенксі, поки визначають. Бенксі приїжджав до нас у 2022-му. Інкогніто. Зрештою, ніхто не знає ані справжнього імені, ані обличчя художника. І досі достеменно невідомо, скільки картин Бенксі намалював на українських стінах. З точно відомих, приміром, гімнастки в Бородянці та Ірпені, діти, які катаються на протитанковому їжаку на Майдані, та інші. Майже всі стріт-роботи на контролі у реставраторів. Ми працюємо з усіма роботами Бенксі. Ми практично всіх їх обстежили, за винятком в Гостомелі, яка була вкрадена. Найбільш аварійна робота Бенксі – в Бородянці. Навіть захисний саркофаг її не рятує. Владислав Величко, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.